Привіт, мене звати Аня, я з Вінниці, я вчитель англійської, і я вам обіцяла розповісти про деякі презентації, які я робила під час мого навчання на вчителя англійської мови. І так, значить, перша презентація мала бути на тему Why do you need to learn English? Я тоді ще не знала, де саме я буду працювати, тому я собі уявила, що це буде для студентів біблійної школи або якоїсь недільної школи. Тут зміст презентації. All my life depends on what I believe. My result is what I believe in. Me equals my environment. It means 98%. Words, thoughts, habits, lifestyle, attitude to mistakes, failures, God and money. And if everyone around me knows English fluently, I will be like them. You don't need to learn English. А, значить, дивіться, я взагалі не люблю ніяких оці граматичні завдання вчити англійську раді англійської, тому я зразу так і формувала цю презентацію. So, you don't need to learn English. Learn English all your life. 3-5 years to go to pairs in a university. To learn words meaningly, be annoying by grammar, because it's necessary to answer the question why do you need to learn English? Тобто немає сенсу англійську вчити все життя, 3 чи 5 років ходити на пари до університету, вчити слова, коли немає ніякого сенсу, ви не маєте якоїсь конкретної цілі, навіщо вчити ті слова? От так от вчите і, по суті, не використовуєте їх. І дратуватися граматикою. А саме найголовніше це відповісти на питання, навіщо мені взагалі та англійська? What did my family want me to become? Що моя сім'я хотіла, ким вони хотіли, щоб я стала? So, my father an accountant, brother a person, and mother a teacher. Мій батько хотів, щоб я була бухгалтером, тобто брат хотів, щоб я була просто особистістю, і мама моя хотіла, щоб я була вчителем. І що на рахунок цього думав тато? This is serious, prestigious. You would be the first person near the director, and they will call you Anna Vladimirovna. Тобто тато думав, що це серйозно, престижно. Я буду перша людина біля директора, і люди мене будуть називати Анна Володимирівна. Brother, you need to create your product and be useful in society. Мій брат хотів, щоб я створила якийсь свій власний продукт і була корисна суспільству. Mother, you can dress beautifully several times a week, make up lips and go to show yourself, give some lessons to the students. Тобто мама просто хотіла, щоб я гарно одягала якісь гарні сукні декілька раз на тиждень, там нафарбувала губи, пішла, показала себе і провела якісь уроки студентам чи учням. So, do you need English for work? I'm working from 16 years old, I'm 27 now. For 10 years I needed English only in two companies. Тобто на той час, коли я робила цю презентацію, мені було 27 років, зараз мені вже 31. Можливо, тут навіть є якісь помилки ще з тих років, бо це робила я його на першому тижні навчання. Такс.
І зі всіх оцих компаній, в яких я взагалі працювала, мені потрібна була англійська лише в двох компаніях. У всіх остальних компаніях мені англійська не потрібна була. But one day I missed the opportunity. I really wanted to work for Christian Vision in the project Yes, He Is. It was necessary to interact with leaders, pastors, churches, and promote the evangelistic project in the CIS countries and abroad. And my managerial experience was enough because it in the previous project I had 10 leaders and 120 volunteers from different countries in my team, but I had to communicate every day with the Skype menu in English, and I, like a fish, understand, but I can't say. And I was very upset. До речі, доки я вже читала, я вже тут знайшла декілька помилок того часу. Коротко перескажу, що тут було. Одного дня, тобто я думала, що мені взагалі не треба ця англійська, але одного дня я якби втратила можливість. Я реально хотіла працювати в християнському проєкті, який називався Yes, He Is. І потрібно було працювати з лідерами, пасторами, церквами і, можу так сказати, продвигати євангельський проєкт в країнах СНГ і за кордоном. І, в принципі, моїх менеджерських здібностей було досвіду було достатньо, тому що в попередніх проектах в мене було щонайменше це 10 співробітників, ще там 120 волонтерів, а цей проект якраз там і треба було працювати з різними церквами, волонтерами і т.д. і т.п. Але сказали, що їхнє керівництво, воно, здається, з Лондона і чи з Австралії, і потрібна була там вільна англійська, щоб комунікувати по цьому проєкту. І щось я, коротше, злякалася і вирішила, що, мабуть, в мене немає вільної англійської, тому. По цьому проєкту, виходить, я і відмовилася. Хоча в мене був схожий досвід українською мовою. Ну і досвід в подібних проєктах. Але я боялась, що будуть якісь ці планування, мітинги зранку, наприклад, і я буду все розуміти, але мовчати як риба. Тому я від того проекту відмовилась, хоча зараз я вже не жалію. Можливо, будуть кращі проекти, ніж цей, який був. Ну і тут хвилинка гумору. Minute of humor. Kate Middleton, daughter. Kate Middleton має бути. At the age of three, already speak three languages, and today I forgot in the supermarket in my own language the word package. Kate Middleton, дочка Кейт Міддлтон в свої 3 роки вже говорить 3 мовами, а я сьогодні в супермаркеті на своїй власній мові на касі забула, як буде слово пакет. Хвилинка гумора і специфічний гумор. Okay, so why after all do you need to learn English if you can live your whole life without it? Отже, навіщо врешті-решт вам потрібно вчити цю англійську, якщо ви можете прожити все своє життя і без цієї англійської. І для мене це такі от цілі. I need English to learn. You need English to learn for
First, to glorify God, тобто прославляти Бога, together with your favorite music groups in English. Watch the slides below. Значить, внизу зараз будуть слайди, які саме улюблені музикальні гурти. To watch sermons, тобто дивитися якісь проповіді, foreign pastors in the original language, іноземних пасторів в мові оригіналу. To go on mission, поїхати на якусь місію, traveling with your husband or wife, meeting other pastors, families, and helping those who are in need. Подорожуючи з вашим чоловіком чи дружиною, зустрічаючи різних пасторів, їхні сім'ї і допомагаючи тим, хто має потребу допомозі. Carry the gospel, тобто доносити іншим Євангеліє. Communicate with Christians around the world and preach salvation to those who have not received it. Тобто комунікувати з різними християнами по всьому світу і проповідувати спасіння тим, хто його ще не прийняв, не отримав. І ось перша група, це давніше, я ж кажу, 2006. Короче, дані декількох років тому. Перша група – це Hillsong Worship, ви її можете знайти на Ютубі. Next – Bethel Music, чи Bethel Music, мені хтось недавно сказав. Далі Jesus Culture. And even if you will be an English teacher, і навіть якщо врешті-решт ви станете вчителем англійської, тобто я взагалі я не планувала, що я буду вчителем англійської, you will teach children values from the depths of love. Ви будете вчити дітей цінностей з глибини любові. Ну, по суті, з любові, яка є всередині нас. Which are filled by God. Любові, яка наповнена Богом. He fills you with peace and harmony. Він наповнить вас і ваше серце миром і гармонією. Which you then give to people and children, котру ви потім дасте людям і дітям. Ну і тут можете підписатися на мене в різних соцмережах. Я, в принципі, всюди однаково підписана. В Фейсбуці, Інстаграмі, в LinkedIn, там все те ж саме, тільки без крапочок. My contact and thank you. There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Ну, я думаю, на цьому все. Піду записувати наступний слайд.